Це відео з тих Олімпійських ігор 1976 року в Монреалі, де 19-річний хмельницький спортсмен Сергій Нагорний з напарником білорусом Володимиром Романовським у байдарці-двійці стали чемпіонами в заїзді на 1000 метрів та здобули срібло на 500 метрівці. Відтоді дотепер, розповідає заслужений майстер спорту, він товаришував з усіма, хто був у збірні Союзу. Більшість, каже, живуть в Росії, в Москві. Саме до них і звернувся чемпіон у соцмережах. Каже, хотів розповісти правду про військові злочини проти України і її мирних людей. Ми були одною командою, ми їли з одної тарілки. Ми були однією командою, ми їли з однієї тарілки. Ми разом приносили спортивні перемоги. А зараз білоруси і росіяни ракетами і танками знищують мою країну. Люди, схаменіться, виходьте, зупиніть війну. Що ви робите? Ця війна вбиває не тільки нас, вона вбиває і вас. Слава Україні! За його словами, сподівався, що його авторитет серед спортивної еліти і давня дружба допоможуть донести правду. Так, каже, помилився. Я обращався всім, хто мене знає. Я звертався до всіх, хто мене знає, абсолютно до всіх, хто міг прочитати мої пости, які мають відношення до спорту. В Москві в мене друзі були, там не пробивна взагалі ідеологія. Їм так задурили голови, що вони зовсім не розуміють, що відбувається в них і в Україні. Вони живуть в своєму світі, зомбовані. Із його слів, ніхто з російських спортсменів і тренерів йому не повірив. Тому, каже, навіть шкодує, що затіяв з ними марну полеміку. Я би зараз по-другому обертився. Я б зараз по-іншому звернувся. Звернувся до солдатів наших, що вони не брали ні полонених, ні поранених, а тільки повертали російських фашистів в целофанових мішках додому. Тому що навіть на цинкові домовини вони не заробили. Вони бомблять ракетами наші мирні міста, вбивають старих, дітей і жінок. Яке ще може бути до них ставлення? Та, каже, сподівається достукатися до здорового глузду білорусів. У мене було багато друзів в Білорусі. В мене дуже багато друзів білорусів, але країна з їхнім батькою стоїть на межі війни. Хоча народ не хоче, але їх можуть заставити воювати в якості гарматного м'яса. Я тому ще хочу звернутися до них, щоб вони переглянули свої позиції. Каже, знає спортсменів, в тому числі білоруських, які воюють тепер за Україну, та чимало українських спортсменів, теперішніх і колишніх, які пішли на фронт чи загони тероборони. Сам він розповідає, після операції на серці воювати не йде, але й свого міста не залишить ні за що. Я не міг покинути. Я не міг покинути свою країну, своє місто. Я народився тут. Я тут тренувався, в цій спортивній школі, на цій річці. І я тепер побіжу від цих фашистів, та не буде цього ніколи. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.